На дорозі побита техніка і цивільні автомобілі, розбиті бойовими діями будинки. На двох з чотирьох вулиць немає вцілілих будинків. Таким село Ягідне було у квітні. А це вже червень. Розчищені вулиці, а на дахах 24/7 працюють волонтери. А це грудень 2022 року. Відновлені будинки, нові дахи і вікна. У селі відбудували 21 будинок. Все силами волонтерів Добробату. Тут не було жодної професійної компанії, тобто чи там якихось таких професійних підготовлених людей, які там за кошти працювали. Тобто от всі роботи, вони повністю виконані волонтерами. Ми показали приклад, що волонтери можуть виконати цю роботу, і ця робота хороша. Саме в цьому селі російські військові понад місяць утримували у підвалі місцевої школи в антисанітарних умовах більше 300 людей. А в цей час самі жили в їхніх будинках. Це куча сміття було, все розбите, розвалене. Як ми прийшли на двір, мені казалося, що тут три камази сміття нам вигрузили. Оце двері вибиті, оце ці входні. Окна всі повилітали, рами валяються. Двері повисаджували, чотири в нас сім'ї живе, чотири квартири. Усі двері, коротше, ти отак, ти і так, та ліпаються. Я зайшла в квартиру, коротше, я вам не можу передати, я стала, у мене отаке все. Перебите, перетрощене, усе валяється, коротше, і шкафо все повитягували. І речі, коротше, пледи, оце каструлі, оце усе, які цінні, хороші речі, це все було їм забрати. Волонтер добровольчого будівельного батальйону «Добробат» Євгеній Жовтаній латав дахи у Ягідному, а після допомагав зі встановленням вікон. Працював тут влітку і у день волонтера повернувся у село, яке відбудовував після деокупації. Ми почали вікна встановлювати, і після цього ми почали, я там ще там декілька хлопців почали віконні відкоси робити. Мене в той час, коли був дощ, мене поставили саме на ці два вікна, і я почав, вікно було. Пенку відрізав я аккуратненько канцелярським ножиком і відбивав таку стару штукатурку, тому що воно було оці нерівності. Вивчили в Ягідному кожен куточок, каже Євгеній, а село стало рідним. Ми би, як сказати, цього всього не витягнули, тому що зараз така ситуація, все дуже дорого. І так як я людина на пенсії, я б його все не витягнула. Я не змогла поставити, поміняти оті окна, оті двері, оті кришу. Я відчуваю щось таке рідне. Коли вкладаєш в душу час, і я відчуваю щось таке рідне, наче своє собі робив. Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.